відіскоп. З технічного боку в Монако найважливіше мати максимальний рівень механічного щеплення коліс із трасою. Тобто тут аеродинаміка навіть не відіграє важливого значення, тому що усі завантажують боліди по максимуму. І аеродинаміка, як відомо, працює на високих швидкостях. У швидкісних поворотах там після 150 і вище. Середня швидкість лише 157 в Монте-Карло по усьому кільцю. І, по суті, тут за рахунок аеродинаміки нічого ти не відіграєш. Потужність мотору теж, вона може бути нівельована якраз на трасі в Монако. Вміння боліду і пілота спрацювати так, щоб швидше виходити із повільних поворотів, налаштування картографії мотору на кращий рівень щеплення коліс на повільних поворотах і на виході з повільних поворотах на розгоні із поворотів. Оця перша фаза на виходу із повороту дуже важлива в Монако. Якщо хтось зможе знайти такі налаштування, які дозволяють пілоту почувати себе комфортно, при цьому раніше ставати на акселератор, розганятися, саме це може дати перевагу. І, мабуть, саме тому і пілоти, успішні пілоти, чемпіони тут виступають краще, ніж інші гонщики, тому що вони свій клас підтверджують саме на вуличках Монако. Водночас робота із гумою теж дуже важлива. Скажімо, минулого року команда Mercedes показала, як можна тактично переграти суперників, коли в тебе не все гаразд з гумою. Кілька років тому, коли ще за Рено виступав Фернандо Алонсо, він в Монако навпаки провалився через те, що гума в нього занадто швидко зношувалася. Мерседес на трасах, де є багато прямих, дозволяє відриватися від суперників, мати перевагу 15-20 км на годину, цього не буде в Монако. І саме за рахунок картографії мотору, роботи із пальним, що теж дуже важливо, у цей вікенд нове пальне буде у команди Red Bull. Це може дати перевагу у кілька додаткових кінських сил, але що важливо, це робота із картографією мотору. Вітіскоп – спортивне відео.